Всім привіт! Сьогодні в мене швидкий обід рилівські галушки із м'ясом, але що я використовувала сьогодні і як я її готувала, якщо вам цікаво, подивіться відео. Ну що, перш всього, для цієї смачної страви я візьму дві такі величенькі цибулини. Ви можете взяти сало із прорістю, ви можете взяти підчерево. Я сьогодні візьму отака щока є. Зараз я отак шматок відріжу. Мені дуже подобається щока, така вона дуже смачна і м'ясна, отак як можна вибрати. Зараз я нарізаю смужечками, кубиком, як ви бажаєте. Але спочатку скуштуйте, яка шкірочка, якщо вона дуже туга, то не потрібно її туди відправляти. Так, вона трішки тугенька. Гризти її можна, але вона буде нам нашу ніжноту трішки псувати. Тому я отак шкірочку зрізаю. Кількість м'яса, це вже ви дивіться самі. У мене буде трішки присмак прикапченого. А якщо ви візьмете просто підчеревину, то буде у вас дуже смачно і без аромату оцього димку. Так, отак нарізаю, ставлю сковорідку і витоплюю трішки оцей жирок. Поки що нарізаємо цибульку. Цибульку півкільцем і пополам. Поки обсмажується наша щочка, зробимо галушки. Я беру три яйця, такі середні, вибиваю їх сюди, трішки підсолюю і все. Галушки будуть у нас сьогодні з яйця і з борошна. Більш нічого. Борошно будемо частинами додавати. І будемо вимішувати. Так, підсолю десь пів чайної ложки. Навіть вінчик не беру, беру дві вилочки. Ось як виглядає м'яско. Бачите, як підрумянюється. Зараз вогонь невеликий. Зараз відправляю сюди цибулю. А пахне як? Трішки перчику. Солити не буду, тому що там все посолено. Якщо ви бачите, що у вас замало жиру, додайте трішки рослинної олії. Можете масла вершкового, жиру, одним словом жиру, смальцю. Зараз кажу, не знаю, хто там як, але я все просію. Тому що я дивлюся, деякі блогери, знаєте, вже, як кажуть, імениті, і беруть борошно прямо з пакету з магазинного, насипають і готують страви. Ні, я все це перемішу. Так, і зараз будемо дивитися. Отак поступово, отак виделочки. Перемішую. Ми не будемо їх розкачувати, вони в нас будуть ложечкою робитися, як бабуся робила. Але нічого більше не додаємо. Так, додаю ще борошна, видно що. І вимішую, щоб із вилки чи із ложки вони не стікали, але й не були такими, як чисто на вареники. Оце дуже-дуже важливо. Яка однорідна маса стала. І дивимося. Бачите, ще і скапає із вилок, воно ще капає. Тобто потрібно додати десь одну столову ложку. Уже на грані готового тіста. Так, одна столова ложечка. Я ж кажу, що краще додати, чим... Ви вже замісите густе, тоді нічого не зможете зробити. Ну, зробити можна, тоді додати просто одне яйце ще прийдеться. Вибираємо стінок. Оце, я думаю, що це вже буде те, що нам потрібно. Бачите, я вже вимішую, воно так наче аж відденься, відстає. І тримається на вилці. Бачите? Ой, бачите, не хоче падати, не хоче. Оце така структура повинна бути. Все, замісила, хай постоїть. Зараз ставлю воду, будемо варити. Шок.
Отак трішки присолю, десь столова ложка. Там уже ви дивіться, самі це ви вже знаєте. І сама оця засмажка, вона готова. Бачите, як вона виглядає? Але у мене залишилося трішки м'яса із підливою оце. Я готувала таке наподобіє гуляша. Я сюди його виллю, тому що воно у мене є. У вас його не буде, не потрібно. Хай залишається те, що є. Так, і оце у нас буде така підсмажка. Сюди можна додати часничку за бажанням. Але я потім, уже коли буде все готове, присиплю зеленню, петрушки і кропу. І це буде така смакота. Викладати я буду чайною ложечкою, тому наберіть у тарілочку водички, щоб цю ложечку туди окунати. І будемо брати тісто і кидати в кастрюлю. Закипіло, мені здається. Так. Це в мене просто немає кришки до цієї кастрюльки. Так, і зараз я ложечкою швиденько так беру, який там розмір хочу, і викидаю. Галушки в мене невеликого розміру, тому 2 хвилинки і достатньо. Дивіться, як вони тримають форму, які вони гарнесенькі. І отак вологу цю всю. І висипаю сюди до нашого м'яса. Дуже смачно. Моя бабуся, вона, коли була більш молодою, вона тримала корову. То молоко і сир кругом використовувалося. Так вона от казала, що якщо при подачі можна подавати, посипати ці галушки просто сиром. Ось що у нас вийшло. Зараз я перемішую. Ви знаєте, мало галушок. Я зараз іще замішую і додам сюди. Тому що я дуже полюбляю галушки. Два яєчка швиденько зараз замішу. Тому що вже і друга партія готова. Тому виймаю. У мене є така нарізана зелень, я тримаю. Присипаємо. Зараз я перемішаю, щоб ці галушечки... О, оце вже відчувається, що галушки є. А то м'яса багато, галушок замало. Отак вони повинні всі-всі змінити колір, тобто цією підливкою м'ясною пройтися. Ну що, все готове. Для однієї порції я присипала трішки сиру. Саме звичайний отакий сир. І зараз ми з вами скуштуємо. Але я знаю, що це дуже-дуже смачно. Перш за все, що я полюбляю, так це галушки. Давайте скуштуємо. Дивіться, які вони соковиті. Яка структура гарна. Вони не тверді. Але дуже-дуже смачні. Відчувається... Прикопчене, ану, з сиром, смакота. Відразу скажу, відчувається прикопченість тут, але це додає смаку. Ви вибирайте самі, що ви будете використовувати для м'ясної основи. Я бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Готуйте, діліться відео в соцмережах, тому що наші бабусі були самими кращими шеф-кухарями. Але ми того тоді не розуміли. І коли нам казали їсти, а ми казали, та не хочемо, бабусю. Повернути б зараз цей час неможливо. Але страви готувати, так як готували наші бабусі, можливо. Приємного всім. До побачення. Пригощайтеся, будь ласка.